На Авдіївському напрямку ворог щосили намагається повернути втрачені позиції. Під щільним вогнем противника українські захисники відбили атаки росіян в районі Невельського. Масованими обстрілами, ракетними та авіаударами росіяни тероризують Авдіївку. Пошкоджено цех і підприємство. Ось вам Авдіївка, дитячий садочок. А воно тільки прилетіло нещодавно. Димичі. Гатять по місту з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок чергового обстрілу одна жінка зазнала осколкового поранення. Оп. Все, толкаємо. Поїхали. У місті й досі залишається 1700 жителів. Харчами, водою і засобами гігієни людей забезпечують правоохоронці і волонтери. Прильоти регулярні. З того часу, як був останній раз, додалося ще десь 40% нових прильотів. В основному криє авіація. Зі смерчів окупанти накрили Костянтинівку. Зруйновано приватний будинок, одна жінка загинула під ворожим артилерійським вогнем і Часів Яр. Там поранило одну людину, пошкоджені житлові будинки. Это что ж такое большое прилетело по Часов Яру? Що такі дерев'я сложились, їх сломало просто. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. На Бахмутському напрямку поразками закінчилися всі спроби атак рашистів в районі Богданівки. Від артилерійських обстрілів постраждали більше 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають бої. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат. Ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі північніше Приютного. Продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Від обстрілів потерпає Нью-Йорк. Попри те, що більшість будинків тут пошкоджені або знищені, місцеві відмовляються виїжджати. Днями росіяни влучили у п'ятоповерхівку. Авіабомба влучила в покрівлю, пробила перекриття будинку з п'ятого по перший поверхи і впала у підвальному приміщенні, де були люди. Дивом, бомба не здетонувала. Ну а здесь бомба или чи де? Де? Мешканців пошкодженого та сусідніх будинків евакуювали. Давайте пакети. Все, квартиру закриваємо, документи, гроші, телефон, ключі. Все взяли. Понад три десятки разів загарбники гатили по Вугледару. Атакує ворог і на Лиманському напрямку. Селище Ямпіль лише за 15 кілометрів від лінії бойових дій. Війська РФ знищують населений пункт. Перший прильот був туди за дом, другий в гараж, а третій все. А ви знаходились де в це время? Подвал. Успіли, да, все забіжати? Ну, зразу прильот, тільки перші прильоти вже навчені. Тільки перші прильоти почалися, зразу прятали. Це комната була, так? Да? Десятирічна Христина з родиною вижила після влучання російського снаряду в будинок. Де ти вчора була, коли був обстріл? В подвалі. Ви там часто знаходились? Ну, да, стоп. Ну, ти вже... Хочешь выехать отсюда? Mm-hmm. Чего? Ну, мне дома больше нравится. Очень. Ты видишь, что дома происходит? Не пришлось. Ты же знаешь, ну, ты же ференшу тянулся. Ну, конечно. Так, только не плачь, не расстраивайся, все нормально. Артою і ракетами гатять окупанти по деокупованих територіях Луганської області. Під ударом Невське, Новолюбівка та Білогорівка. Вздовж усієї лінії фронту ворог накопичує значну кількість живої сили та техніки. Дійсно, ситуація важка, але контрольована, тому що ворог намагається просунутись, але наші хлопці дійсно дуже добре його б'ють і дуже влучно, що саме найголовніше. За даними Генштабу, минулої доби сили оборони уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин.